дам пацанам трошки їжі для роздумів. Зараз багато хто з людей називає Україна це концтабір. Тобто ти не можеш виїхати з України. Ти йобаний раб. Раб системи. Тебе не випускають. Зараз навіть пацанів так защемили, що ніхто нахуй з хати не може вийти. Але тут є і інша сторона. Якщо ти думаєш, що ти виїжджаєш за кордон і ти зразу стаєш вільною людиною, ніхуя. Ти попадаєш в трудове рабство. Того що якщо в тебе денег немає, ти постійно маєш їбашити на заводі, на якійсь роботі, щоб знімати житло, купляти продукти харчування і просто жити. Тобто ти маєш постійно їбашити. Повністю свободна людина – це фінансово незалежна людина. Тобто, в першу чергу, тобі треба навчитися заробляти дуже дохуя денег, щоб відчувати себе вільною людиною. Як і в Україні, так і за кордоном. Отака мораль.